Він молодий, амбіційний, творчий, готовий до експериментів та випробувань долі. Станіслав Жура, актор театру та кіно сьогодні в нашій студії. Рада вас вітати. Станіслав. Ось такий актор, вже готовий до будь-яких зйомок. Так, правильно <головік> <головік> я розумію. Добрий день. <головік> ну і Станіславе, яка вона? ось та кар'єра актора і чи доводиться вам багато працювати саме так, і займатися саме цією діяльністю зараз? Кар'єра, життя, вона взагалі, ну, життя актера доволі складна, але дуже цікава. Дуже цікаво, ти, як как би, бы, ізучаєш себе, ізучаєш інших людей, навіть не тільки людей, а й ізучаєш, тому що іноді буває, потрібні паролі, коли дають якусь роль, там, uh -huh. В не І театр, кино, не важно, допустимо, убийцы или там, бізнесмен. І тебе нужна волощия сущності. Потому що -то... Ага. очень важно щось копірувати від животних. Угу. Так ви передивляєтесь, як тварини понятие, да, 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 да. як вони там десь можуть ходити, як вони дивляться, так. Так, да, Їхні... очень важный взгляд. Очень так. Ну, такий вовчий погляд. Вам доводилось грати, до речі, да, ось да, таких да, акторів? Було. Кого, кого ви грали і в якому а, uh, фільмі? Це в серіалі одно було, uh, коли там щось сцена ревності була і така как б... Бы, вот... Я думав, що вона мені змінила, вона мені не змінила, і якби от це було. А да, у вас в житті що... таке було? Uh, в житті, по-моєму, так, да, було. Тобто це треба ще пригадати, да. так? Ну і до речі, хотіла запитати, чи актор завжди повторює те, що в нього вже було, чи він повинен бути з досвідом або ж не обов'язково? Не обов'язково. це можна себе придумати. То так, да, важливо. Опыт очень важен, опыт, да. Но иногда ты подсматриваешь за другими людьми, приходишь в кафе, пьешь кофе и смотришь, как себя ведут другие люди. Угу, угу. Ну, вы когда-нибудь видели, как поводит себя вот той ревнитель? Так... Да, да, были такие <laughs> моменты. Вы повторили? Uh, это еще не не удалось, ну, не было такого материала, чтобы это можно было применить. Є ну, ну, спеціальна тетрадка, ти щось помічаєш, якісь моменты, моменти, да. угу. це так. І потім по цим моментам вже треба втілити їх в життя, як то да. кажуть, так? А що говорить сценарист, наприклад? От він написав сценарій, він бачить уже актора, бачить, ну, як він повинен себе поводити. З сценаристом а, особо не я собі не навчаюся, і я вже напряму з режиссером, так. И мы либо я свое видение говорю, он говорит: да, да, или может он что-то подкорректировать, либо он разу, ты должен это сделать, повторить, я говорю, да, хорошо. То есть либо, либо либо бывает полная свобода, либо он говорит: мне нужно именно четко вот, то, что он видит. И uh -huh. если я ему прям верю, я ему отдаюсь полностью и делаю со мной все, что хочешь. А, <рес> Режиссеры, чи ставлять вони такі задачи, які, можливо, не завжди можна виконати одразу? Так да ні, ні. Воно все так буває по Ну, угу. Взагалі, яке зараз кіно в Україні? Чи багато знімають такого матеріалу, в якому хотілося б брати участь? А, матеріал ну, зараз дуже багато знімають. Звісно, да. карантин немножко відкорекцію нюанси, так сказати. Але є, так, да, є хороші достойні картини. Ну, ви самі себе туди. Як то кажуть, запрошуєте. Є пропозиції? А, В основном, в основному, ну пока что все-таки ще не дуже популярний актер, то да, я сам себе такой, я есть, я все-таки существую, вот он, я. А, либо бывает, ну, кілька моментів, мені самі дзвонили і предлагали. А ще пропонують. А вот из искрайнего, это мне это есть такой сериал Слепая на телеканале СТБ. Вот, мне там сразу предложили главной рольку. Да, хорошо, я согласен. Ну, главная І роль що? в серии, не главная роль в сериале, а конкретно в серии. Угу. И ви вже зіграли? А, да, да. Вже можна подивитися вже? А, ну, а на этот сезон уже вышел, но серия ещё нет. Вот. Будемо чекати. А да. а кого ви там граєте? А вот этого Ревнюца. Что а, я Цей Я приехал с армии. вот, Мне сказала девушка, с которой там один раз провел вечер, что от, от, от тебя ребенок, я такой: я не, не понял. У меня как бы туда там в армии я познакомился со своей невестой уже. Угу. Mm -hmm. Вот. Ну, Очень интересный там сюжет. Ну і вам сподобалось грати саме такого, да, да. Е, такого ось акту... ну, героя такого. Так можна сказати, що це герой. Ну можливо, буде продовження, чи ні? Чи ні, там саме що... і на сірі там уже ім'я определенна історія єсть? Угу. А що ви закінчували? Який у вас шлях до того, як стали вже актором і актором театру та кіно? Mm, ну я закінчував наш Дніпропетровський театральний художественний коледж, котро на знаходиться. Там я вчився. Угу. Ну і зараз багато, до речі, випускників є, які шукають собі роботу. І не завжди актор а, має багато пропозицій, не завжди знає, куди йому йти працювати. Де працювати, які є а, вимоги, а, чи є вакансії навіть. От угу. що акторам пропонують на сьогоднішній день? Ну, є дуже багато незалежних театрів, звісно. Є якісь... Сериалы, конечно, фильмы есть такие, которые... Если можно самому снять короткометражки, я тоже, когда еще учился, снял две короткометражки. Ну, вы были там как... Как режиссер и как актер. А, и, сыграли на и сыграл я, и поставил. И сыграл и поставил, да. <соцентреские> Про что? Сейчас, ну, там были короткометражки, они созданы на основе популярных фильмов. Там была суть конкурса, что берется популярный фильм, uh -huh. и нужно, если фильм идет два часа, нужно за 4 минуты это все вставить. Причем это надо все снять, написать сценарий и смонтировать за одни сутки. Довольно такое очень эмоционально возбуждающее. Тебя. А кто монтировал? Монтировал, кстати, один сотрудник из вашего канала. Ага, ви всі разом. Да, да. Так, це був конкурсний, мабуть, це конкурсний, такий конкурсний, фільм. Да. А хто виграв? Чи були uh, там переможці? Ми взяли там кілька наград. Це, зараз, лучший актер, лучша музикальна композиція, лучша актриса і ще лучша ідея. Вот. Mm, а, еще ну, ще лучший можна оператор. Можна сказати, що ви перемогли. Так, uh, да, лучший фільм ми не взяли, але ми взяли кількістю. Так угу. сказать. Тобто багато таких нагород було, да. за а, чи епізоди, як це можна сказати, так, що це да. така була сумісна командна робота? Так, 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 так. Що это за работы были? Перший фильм это было где-то года 4 назад: а, М, Рокки. Угу. Из произведения боксера Рокки, где Сталлоне снимался. І угу. вот. второй это сейчас, 9 ярдов. Там, угу. где сейчас Угу. Mm -hmm. Лисы, крепкий орешек <laughs> сниматься, да. Зрозуміло, зрозуміло. А, Брюс Виллис, да. а, Так, і ви а, були і тим тем, и, и тем в «Рок» я играл ту роль, которую Сталлоне играл, а в «Девять ярдов» там я играл а, роль, который актер известный из «Друзей». Uh -huh, uh -huh. Когось там із yeah. наближених друзів. Ну і як вам подобається взагалі? Чи доводиться вам багато працювати над тим, щоб видати uh, саме те, що потрібно? Або, uh, або ти віриш акторові, або ні. Uh -huh. І uh, від того, наскільки тобі подобається цей персонаж, буде залежати успіх усієї роботи? А воно завжди проходить по-разному. Іноді не треба буде працювати тяжело, і ти думаєш, як мені провести цю фразу, uh, тому що вона може не одна не ложится, и ты очень над ней работаешь, чтобы она такая легко произнесена, чтобы тебе... А, все, я понял, что ты сказал. А, либо, ну, бывает прям сразу она ложится, и ты особо ну, не потеешь, вот так. Ага, тобто да. це е, залежить. Це зависить атака від... абсолютно матеріала. Причому на одніважне современна матеріал, бывает как в театрі, то классический матеріал, там Шекспір, Чеха, вот это. Стас, Ну е, хто е, більше от, бачить вас в яких ролях? Чи ви самі себе можливо бачите, можливо, там героєм, е, коханцем, не знаю там героєм, можливо, там спортсменом якимось. І е, Для яких ролей ви би краще підходили? М Да, я как-то думаю, не знаю, разносторонний, вот так. Ну, прям какой то героя, а кач... героя би? качка я вряд ли бы потянул, потому что я особо ну, не слишком не, спортом надо занимаюсь, но не очень такой пауэрлифтер, скажем угу. так. Ну, а хотелось бы какие роли? Ну, Гамлет, конечно, кто-то из нас не мешает. Гамлета либо <сум> из современного, а из комиксов это железный человек. Прям. Ну, не грали вы ще Гамлета, ні? А, не доводилось? Ну, в театральном вузе, когда мы учились, да, было. Угу. Це ваша роль? Так. Да. Uh -huh. Там Гамлет, а і ще із Шекспіра більше... Річард Третій ще був. Ну, більше комедійні э, такі вам ролі підходять, чи можливо такі мрійливі э, і мрійливі. Так, мрійливі так, так. такі серйозні? Бувають, конечно, бували комедійні ролі, але їх коли ми вчились, було там. Процентів 20 від общего количества. Угу. Ну і зараз так же где-то 80 на 20. Стас, а ви не шукаєте себе за кордоном десь? Чи можливо... ну, от в Києві ті серіали, які знімаються, вони переважно всі в Києві. Да. То ви їздите туди. Да. А, а за кордон не зупиниться. І що немає. Угу. Ну, може, в Голливуд там командира. <сіх> а взагалі чи є можливість, взагалі кудись потрапити? Сейчас ну, Сейчас на самом деле все да, достаточно легче, чем, скажем так, было лет 20-30 назад. Вот. Сейчас как бы границы открыты, есть YouTube, есть Instagram, Ты снимаешь видео, пожалуйста, вот я вон здесь там, можно снять свою визитку и подавать. Сейчас даже, мне кажется, не особо важно иметь какое-то высшее образование. И не, У нас для того, чтобы уставиться в театр работать, да, нужно. Образование, там, коледж, или вуз, кончить, да, нужно. А якщо в кіно, то я думаю. Там -то курсы посетить достаточно. Mm. Є курси, і вже можна показувати, курсов, показувати да. себе. А ви вже закінчували якісь з них? Так і нет. Ну коли я знімався в сліпій. Uh -huh. Вот, там одна із героїнь, она також, она, у також нет вищого образування як актриса. Ну вона ходила курси и она вот доволі часто знімається. Ага, тобто цього досить. А ви ось так маєте якусь візитку свою. Да, есть видеовизитка, которую я отправляю кастинг директорам режиссером я отправляю. Вот а где их найти можно? Багато зараз акторів шукають ну, они пропозиції. В Ютубі там закритий канал. когда, Ну это специально для кастинг-директоров, мы создаем, там закрытые Ютуб-каналы, и вот мы им Ссылки отправо розслабляем. Угу. І да. теж ось така закрита спільнота, де можна побачити акторів, хто вам підійде, да, і да, можливо да. їм теж запропонувати якусь роль. Їм же теж потрібен матеріал, як то кажуть, ну, так да. тобто як вам, так і їм. І тут військова. Ну то на часто, собі... коли карантин, якщо раніше нужно, щоб приїхати було на кастинг в Київ, то зараз це не обязательно делать. Те кажуть, ми зараз ті вислімні текст, запиши, пожалуйста, самопробу. Все. Uh -huh. То и есть вы... не обязательно оттуда ехать, и уже если я выбираю, то ты уже просто едешь на съемки. Uh -huh. Так, ну от це взагалі полегшує роботу актора. Можна да. жити в будь-якому місті, потім приїхати відзняти те, що вам потрібно, ну, і приїхати назад до ну, дуку, так же примірно відбувається в Голівуді по ну, вони живуть в якомусь іншому місті, або ще там в Австралії є такі актори, А приїжджайте на зйомки вже? Угу. Ну ви хотіли би це? Омріяна була би ваша да. робота, якби так сталося в житті? Так, угу. ну а ще от, окрім кіно, в театр вам хочеться влаштуватись працювати а, там? Думай об этом, скажем так. Ну, я сейчас работаю в антрепризном, так сказать, театре. Мы 13 февраля играем в оперном театре. У нас это там детский и взрослый спектакль, там еще с элементами песочной анимации. Нічого собі. Да. Ага. Ну такий трошки да. э, арт терапевтичний такий э, він Но має Ну оно як сміст... раз і подходит, тому що спектакль називається «Аліса в країні чудес. Угу. Вот я там шляпник. і от она вот как, как раз... Ну трошки можете з ролі. Приходіть і там все вийдіть. <рес> Ясно, ну не, не розкриваєте ви ну, всі да. карти, трошки залишаєте інтригу. Ну і взагалі, от актор, яким він повинен бути для того, щоб просто бути ідеальним, щоб хотілося дивитися на нього в будь-якій імпровізації, щоб і в кіно, і в театрі, але це був саме той герой, якому повірять. Mm. в смысле, что вы имеете в виду, какой он в жизни или какой он на сцене? На сцене звучает. А, на сцене. В работе. В работе. А кто а в все работе? Все зависит от формы спектакля на самом деле. Потому что вот есть, допустим, я не имею в виду там малый зал, большой зал. Бывает такое, что большой зал, и актеры играют очень такое широко, размашисто. Бывает такое, что они просто статично стоят, и мимика у них неподвижна, и они так играют, и это тебя трогает до глубины души. А від чого то тоді залежить? Від режисера, який поставив режисера, і тут уже більше має робота річ, як ти обращаєшся з текстом, як амплітуда широти твоєго діапазону. так. У вас голос, до речі, такий, знаєте, дуже. Спасибо. Так. А ви співаєте? Чи в караоке. <рикова> в караоке Да, в караоке я, <пробов> я очень люблю <пробов> я> петь, да. <пробов 'я> вот. А такие спектакли есть. Мало Малотова сейчас очень часто делают такое, что. Ставить, допустим, большие плазми поверх экрана ну, на сцені і ти видишь максимальну міміку этого ну, актера. І очень часто я сейчас даже делаю такое, что актери за кулісами играют, то есть их то там камера снимает, как они там, там даже делають. Угу. Ну, у нас до речі в нашому месте також за кулісних достатньо вже да. на сьогоднішній день спектаклів, і це дуже добре, бо інтерактив, який є. Ну, Більше камерні спектаклі, тобто мало сцену, камерне сцена, сцена вот так. а є брати паміру, то це прямо на великих сценах угу. Ну, Вам би теж хотілося взяти участь в таких дійствах, да, так? Да, да. А що для цього потрібно? От, ну, окрім того, що ви будете свою візитку всім роздавати, угу. можливо, ще щось треба. Ну, не знаю, мати досвід, показати свою роботу, можливо, не просто візитку, а вже готові ну, краснень, ролі. Краснень, да. А, кастинг. Да. Тобто прийти. На... Часто вам доводилося в кастингах обрати uh, да, Так, да, очень часто. Іноді буває таке, що кожну неділю ти їдеш туди-сюди, обратно. Ну Но. ви з ви, тим, що відмовляють, не засмучуєтесь? Ну, чого розстраюватися? Там відкажуть, там утвердять, але всегда так працює. Ну, це дуже добре. Оптимізм – це найголовніше. особливо да, ну, для акторів. Главное не показывать, что ты расстраиваешься. Ты можешь там где-то расстроиться, покурить сигарету, обматериться, когда у вас кстати, предыдущая тема була. Это да. Ну, главное, не показывает, что тебя это как-то обидело. Ну, я вам бажаю лише перемагати і щоб всі кастинги, в яких вам хотілось би взяти участь, щоб вони все ж випадали на вас, щоб обирали саме вас як актора. І ну і звичайно, хочеться, щоб ви дійшли вже до того омріяного вашого шляху, щоб ви брали участь не лише у кастингах, а щоб це все вже було у реальному вашому акторському житті. Спасіба. Ну що ж, я думаю, що наш ефір вдався сьогодні. Дякую, Станіславе, вам. І, вам звичайно, хочеться побажати всім вам гарного дня, завершення його і, звичайно, класного вечора. Зустрінемось вже завтра о 13.30. До побачення.